Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Вчора, 25 вересня, близько 17:30 у Баштанському районі, поблизу села Лоцкіне, на регульованому залізничному переїзді зіткнувся пасажирський швидкий потяг «Інтерсіті» з сполученням Херсон-Київ із автомобілем «Славута». Після зіткнення потяг проїхав ще 750 метрів і зупинився. Вікторія Прищепа разом з родиною їхали з міста Баштанка. Не доїжджаючи до переїзду, почули гучний звук, говорить жінка. Під'їхали до переїзду, бачили з лівої сторони, бо ми їхали якби зі сторони Баштанки. Побачили з лівої сторони машину, яка залишилася з нею вже купа металолому, і там лежали тіла. Тіла лежали біля машини, з машини там нічого не осталося. Після аварії біля переїзду зупинилися і інші люди, які проїжджали в цей момент поряд, говорить Вікторія Прищепа. Там стояв білий автомобіль, бус якийсь великий, стояли хлопці вже там біля тієї машини. Стояли, дивилися, але вони не допомагали нікому, бо, напевно, перевірили, що вже немає у людей ознаків життя. Вони просто викликали, напевно, медичну допомогу і все, і стояли, чекали, поки приїде. Автомобіль перетинав залізничну колію на забороняючий сигнал семафору. В результаті зіткнення загинув 46-річний водій автомобілю та його 36-річний пасажир. Наразі розслідується кримінальне провадження, порушене за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі двох або більше осіб. Правоохоронці встановили, що загиблі – жителі Миколаєва. Зараз з'ясовують всі обставини події. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Працівники залізничного вокзалу у Херсоні повідомили, що відношення до участку, де сталася аварія, не мають. Це участок Одеської залізниці. І до інших подій. У Миколаївському обласному центрі зайнятості семеро людей отримали одноразову допомогу з безробіття. Ці гроші використають для започаткування власної справи. Віталій Зайцев – переселенець із Донецька. До початку війни на сході країни чоловік займався бізнесом, за фахом – юрист. Нині мешкає в Южноукраїнську. Саме там і планує відкрити власну справу. Я виявив, що в Южноукраїнську немає жодної консалтингової і аутсорсингової компанії, тобто надання бухгалтерських та юридичних послуг в комплексі ніхто не виробляє. Тому сьогодні я відкриваю такий бізнес. Віталій каже, одноразова фінансова допомога дає можливість саме розпочати. Цей старт потрібен, по-перше, щоб людині відчути себе, по-друге, купити необхідну невелику техніку, тому що для такого бізнесу не треба багато. Ось і тут якраз дуже добре допомогла ця підтримка. Це одноразова допомога. З початку року подібну допомогу отримали 19 осіб. В цьому році у нас кошторис більше мільйону гривень. За першу половину цього року отримали одноразову допомогу 19 чоловік, які сьогодні присутні будуть в залі. Сьогодні ми вручаємо 7 чоловік, які отримують сертифікат на одноразову допомогу на суму більше 200 тисяч гривень. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся краєзнавчий фуд-квест «Старе місто Лягіна-Фалеївська». Студенти та школярі міських навчальних закладів перевіряли свої знання з історії на 12 локаціях у центрі міста. Зареєструвалось 8 команд, в кожній по 5 осіб. Суть гри полягає в тому, що командам треба вийти на вулицю, відшукати відповідні, розгадати завдання, відшукати відповідні локації, на цих локаціях отримати від координаторів шматочки пазлу, повернутися до бібліотеки, зібрати цей пазл у єдину картинку, назвати що або хто на ньому зображено. Отримавши завдання квесту, учасники рушили від бібліотеки для юнацтва на локації. Серед орієнтирів – будівля міської ради, Миколаївський палац культури та урочистих подій, кірха тощо. На кожній точці – свій координатор. Вони отримали конверти з питаннями. Вони мають знайти питання, знайти правильну відповідь і зробити селфі. Команди виконували 12 завдань в хаотичному порядку. Потрібно було давати правильні відповіді на питання і переміщуватися між локаціями. Мальповина, а коли це були меблірована кімната для приїжджих і кафе «Золотий ябіль»?
Я вважаю, що це дуже цікаво, це допомагає нам розвинутися культурно, духовно, допомагає нам згадати історію, да, зайнятися спортом додатково. Я вважаю, що це чітко, це слід організовувати складніше, і якби не гаджети інтернету, то було б в багато разів складніше. Такі заходи бібліотекарі організовують щопівроку. Я вже вдруге беру участь у цьому квесті, у минулий раз нам дуже сподобалось. Ну, ми дізнаємося багато нового, це дуже цікаво і пізнавально. Після кількох годин бігу центром міста команди повернулися до відправної точки з зібраними пазлами. Після підбиття підсумків переможці квесту отримують квитки на пейнтбол. Друга команда піде до зоопарку і третя – до кінотеатру. Безкоштовно. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладно дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Тоді й побачимось.